Смута и потеря государственности. Так для России закончится война в Украине. Такой прогноз дал редко бросающий слова на ветер глава ГУР Украины Кирилл Буданов. Главный украинский разведчик убежден, что команда 70-летних старцев во главе с бункерным дедушкой никогда не смогут победить украинские молодость и задор. Зараз фактично ситуація нагадує, ну, умовно кажучи, Афганістан та і Брежнєв у стінах Громика. Ні, такі, я не погоджуюсь з цим терміном. Старі бздуни, да? Це інше. Це інше зовсім. Я б сказав, що це, на мій погляд, суб'єктивний, підкреслюю, це дуже схоже на те, що було під час Ливонської війни. Тоді теж Росія намагалась воювати, до речі, як вона зараз кричить, з західним світом. Ливонське царство, яке підтримувало інші країни і так далі. Чим закінчилось, подивіться в історії. Повним програшем, настанням періоду в історії, який називався офіційно у них «Смута». И даже более того, закончит Россия не просто смутой, а внутренним жабогадюкингом, королевской битвой элит, из которой немногим удастся выйти живыми. Майже не державні підконтрольні виключно в той час царю підрозділи, які під час цієї смути почали шукати винних, шукати зрадників, карати їх. Ну, а потім закінчилось тим, що повністю знищили їх. І зрештою трагічний програш Російської Федерації. Тобто йде до цього, так? Ви так думаєте? Ну, подивіться, що відбувається. Одні з'їдають інших, інших вбивають чи намагаються вбити. І ведь на роль так називаємих опричників уже сьогодні вистроїлись десятки кандидатів. В тому числі і самий отявлений із них негодяй, желаючий вернуть СМЕРШ і о ньому далі.